Над Європою нависає війна. Головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель закликав до пошуку нових шляхів збільшення інвестицій в оборону. Під час виступу на Європейському форумі у Брюсселі він зазначив, що звичайна війна високої інтенсивності в Європі, цитую, більше не є фантазією. За його словами, Росія загрожує Європі як триваючою війною в Україні, так і гібридними атаками на країни-члени ЄС. Крім того, Борель розкритикував Союз за те, що він робить недостатньо для того, аби захистити Україну від спроб РФ знищити українські міста з використанням ракет та керованих авіабомб. Тож закликав Європейський Союз терміново надати Україні більше засобів протиповітряної оборони та боєприпасів, зокрема батареї «Петріот», про які просять українці. Я говорив з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою кілька днів тому, і він терміново просив про надання 7 батарей «Петріот», щоб захистити свою країну. Не може бути переконливим, що ми не можемо їх надати, враховуючи, що європейські армії мають близько 100 батарей «Петріот». І все ще ми не спроможні надати 7, яких вони відчайдушно просять. Українці не мають спроможностей для того, щоб уникнути руйнації, тому що, чесно кажучи, ми мали б робити більше та швидше, щоб вони мали спроможності, яких потребують. Переконати Трампа не вийшло. Спроба глави МЗС Британії Кемерона під час візиту до Сполучених Штатів Америки переконати Трампа дозволити Конгресу США надати Україні військову допомогу в розмірі $60 мільярдів, схоже, провалилася. Пише про це The Guardian. За інформацією видання, британському міністру навіть не дозволили зустрітися зі спікером Палати представників Джонсоном, який теоретично міг би поставити пакет військової допомоги нашій державі на голосування. Під час зустрічі з Трампом Кемерон закликав визнати, що в інтересах Сполучених Штатів, щоб диктатор Путін не отримав винагороду за захоплення земель в Україні. Глава МЗС Британії сподівався, що Трамп подасть сигнал про зміну курсу, принаймні полегшивши йому шлях до зустрічі з Джонсоном, але цього не сталося. Аргументи Кемерона, як раціональні, так і емоційні, схоже, натрапили на боротьбу, що триває за владу всередині республіканської партії. Прихильники жорсткої лінії, які оголили і охололи до продовження фінансової підтримки України, погрожують усунути Джонсона, якщо він поставить пакет допомоги на голосування, коли Конгрес повернеться з двотижневої відпустки. Йдеться у цій статті. На зараз, друзі, я готова долучити до ефіру нашого гостя. Борис Тизенгаузен, політтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Борисе, рада вітати. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Цікаві новини йдуть від аналітиків Інституту вивчення війни про те, що Росія хоче кинути виклик суверенітету Вірменії. Москва намагається встановити військову та політичну владу в країні. Про що взагалі мова? Як повідомляють аналітики, начебто російська військова поліція на російській 102-й військовій базі у Вірменії затримала громадянина Росії. Чоловіка затримали за дезертирство і мають примусово тепер його депортувати до Росії. Утім, вірменські юристи говорять, що російські правоохоронці не мають права затримувати людей у Вірменії і повинні передати справу вірменським правоохоронним органам. А Генеральна прокуратура повідомила, що вже подібна ситуація траплялася у 23-му році. Тоді росіяни також затримали росіянина на території Вірменії, і навіть на цей інцидент реагував Пашинян. Він тоді сказав, що Вірменія не може миритися з незаконними діями на своїй території. От як ви гадаєте, взагалі, чому це зараз почало відбуватися? Можливо, тут є якийсь політичний підтекст, і що хоче таким чином отримати Кремль? Это стандартная практика давления Кремля на тех, кто выходит из орбиты Кремля. То есть мы же видим, Армения движется к совместным учениям натовским. Армения делает попытки выхода, я думаю, впоследствии выйдет из ОДКБ, получив... И Армении просто нужен зонтик защиты. Потому что все страны, которые граничат с Российской Федерацией и не входят в Североатлантический альянс, их суверенитет под угрозой, если за ними не стоит кто-то либо равноценный России по мощи, либо более сильный. Например, как за Казахстаном стоит Китай. И вообще Китай в последнее время страны Центральной Азии под свой зонтик безопасности и опеки
ну, то есть он их там накрыл этим зонтиком. То есть Армения под угрозой. Кто еще? Грузия пока нет, потому что в Грузии абсолютно пророссийское правительство. Всех все устраивает. Грузия, кстати, намеренно, мне кажется, сознательно отдаляется от Европейского Союза, от европейских перспектив. Путь евроинтеграционный саботируется тем же пророссийским правительством, партией «Грузинская мечта», «Российская мечта», как ее еще называют. Поэтому Литва, Латвия, Эстония прикрыты зонтиком НАТО. Ну, в общем-то, Украина, к сожалению, не успела, и мы сейчас в состоянии вот этой жесткой войны. И эта война показывает всем тем, кто граничит с Россией, что, смотрите, завтра, то есть Путину, в принципе, какой-то адекватный, рациональный повод не нужен. Вот он хочет собрать Советский Союз или там в его понимании новую Россию 2.0. Он это сделает, он, по крайней мере, попытается. Поэтому, да, Армения сейчас под угрозой находится. Тем более Армения все-таки медленно, но движется из орбиты Российской Федерации. А вот в какую орбиту успеет ли она примкнуть в новую орбиту, пока россияне не задумывают какую-то дрянь там сделать? Вопрос.